Замість в'язання та літніх прогулянок – підкорення гір та міських нетрів. І це все у 57 років. Мова йде про черкаську пенсіонерку Ольгу Барсукову. Свою давню мрію стати фотографом вона втілила, лише вийшовши на заслужений відпочинок. Аби придбати техніку, жінка 3 роки ділила пенсію навпіл. Нині пані Оля – найстарший професійний фотограф Черкас. За роботою її застала наша Вікторія Хамаза. На годиннику лише 8, а пані Ольга, озброївшись фотоапаратом, поспішає на чергову фотосесію. За натхненний капес, за модели подруги. Садись, Маріна. Чарлік, сюди. У такому ритмі 57-річна Ольга Борисівна працює останні 5 років. Її життя кардинально змінилося після виходу на пенсію. Хімік за освітою та оператор за спеціальністю, жінка вирішила втілити давню мрію – стати фотографом. Открываю ящик, и у меня в ящике лежит буклетик, рекламка, фотоаппараты в кредит. Я беру свою соседку, вдохновительницу на наше безумство, идем в магазин и покупаем в кредит на 3 года фотоаппарат. 3 роки кропіткого ділення пенсії навпіл і пані Оля без вагань записалася у фотошколу. Там вона стала найстаршою студенткою. Через те жінці довелося побороти чимало складнощів, особливо, зізнається пенсіонерка, під час відряджень. Мне было очень страшно, думаю, я же не смогу идти, у меня болят ноги. В лесу, на природе, на берегу Днепра, на берегу там всяких речек мы много проездили. Такий юнацький запал пенсіонерки підхопила і сусідка Людмила. Жінка стала першою моделлю для пані Олі. По тому підтримала її захоплення природою. Разом жінки блукали містом та знаходили найцікавіші локації. Она несется сквозь кусты, я за ней. Я разговариваю, вдруг вижу пани Оли нема. Вот, оборачиваюсь, она лежит в канаве. Вдруг она увидала где-то на каком-то лесочке какая-то полутень. Я чуть в обмороке не была. А от Марина стала першою клієнткою фотографа-початківця. Серед низки професійних студій жінка обрала саме Ольгу і не пошкодувала. Семью нашу мы фотографировали, тоже уже ходили в профессиональную студию, арендовали. Она нам делала новогодние снимки. Очень энергичная, с чувством юмора. Всегда было интересно слушать, как она учится. Зацікавилася світлинами Ольги і професійні студії. Время съемки такое, что очень красиво выглядит и небо, и вода. Олександр півжиття провів за об'єктивом. Професійний фотограф здивований доробками нової колеги. Адже освоїти фотомистецтво у такому віці – справа не з легких, каже фахівець. Качество робіт лично мені дуже імпонує. Нельзя сказать там о какой-то фотографии, как о картине там хорошая, может быть, нехорошая. Мне нравится. То есть самое главное, некоторые бы можно было вешать на стену как украшение, потому что это природа. Сама ж пані Оля нині освоює портретний жанр та понад усе хоче знову повернутися в гори, аби поповнити свою колекцію фото новими фарбами та місцями. Утім, ця мрія поки що не по кишені пенсіонерці. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, Віка новини.